Якби я мала мільйон кілограмів цукерок, я б відвезла їх дітям у сиротинець. Якби це був мільйон друзів, то я була б щиро рада мати їх із різних куточків планети. А якби волею долі, у мене був мільйон гривень. Уява не має меж. Запитаємо у чернівчан, що б вони зробили, маючи таку суму. Маючи мільйон гривень, мені здається, в теперішній час актуальним питанням є донати, благодійність. І звичайно, хотілося б щось інвестувати. Половину, напевно, я б інвестувала, половину би задонатила. Я б відкрив би свою власну справу, наприклад, перукарню або якийсь невеличкий магазинчик. Мені подобається займатися торгівлею, там щось купувати, продавати. В першу чергу я би допомогла людям похилого віку. Я б купила продукти на ці кошти. Також допомогла би тваринам, купила би продукти та відправила би їх в притулки для тварин. А також половину би в щось інвестувала, вклала і потратила на потреби. Я думаю, на частину цих грошей я б відкрив власну справу. На іншу частину подорожував би по різним країнам світу. І якусь частину я би задонатив Збройним силам, напевно. Маючи мільйон гривень, я б віддала, напевно, що точніше купила на ці кошти багато їжі, іграшок, одягу для дітей і віддала б в дитбудинок. Я би витратив, напевно, ці кошти на декілька пар кросівок, можливо, одяг якийсь. Десь, не знаю, теж би купив, напевно, якісь позиції одягу на перепродажу. Я б купила бронежилети для наших військових. Маючи мільйон гривень, я думаю, перш за все, я купив би собі якісь речі, там, іграшки цікаві. Машинки Hot Wheels мені подобаються, там, ігри, мультики цікаві, там. Ще б я це, в ігру задонатив би, брав Stars. Я думаю, витратити ці кошти на те, щоб все ж таки доборотися з тарганами в гуртожитках ЧНУ. Я би задонатив всі гроші на ЗСУ.